tamte sprawy, rosyjskie zagrożenie, agresja rosyjska nie może być wymówką, aby spraw bilateralnych między nami nie rozwiązywać. I takie stawienie do siebie, do swoich rodzin, do swojego narodu, jako Hari Władza, Hari Rama, jako Hari Krishna. Были что бы не было, были что бы не было, были как бы не зондилося, але влада в Польше как швента крова, швенты быки, манки, оранутаны и решта, аби она назвалася правицем. Як ю шма назви правицем, то ю швента, и были что бы она не робила, то супергуд. Теж Гертих теж правицем кедись себя называл. Так również и украинцы, и поляцы выбрали Владзе через Майдан, через выборы, и нехай она там себе робит все, что мы ее выбрали, то мы, то Польска, то наша Владзе. И что с ним, с том Владзом, доконт она, та Владза, будет допроводить поляков, то никого не обходит, бо нема такой структуры мозгу, мышления. Польсе, польського університету, то певна дисорганізація, то нездольність до організації сполучення, до самоорганізації сполучення, яка дуже зманіпулювана тим самим владом, яка вмовляє поляків, що вони теж свинячі крови, як і та сама влада. І що вони не роблять, ті поляці, то все проміняще з їх свинтоші. І для того поляці таці, трохи, як і українці, теж звихненче на тим пункчике, на пункчике шляпего підпожанкування владзе, яка назива себе там павіцом, польським владзе, через відчуття, нестети, здрузготанощі, через комплекс непевновартощі, відчуття, що якийсь народ упадлощі. І щоб то компенсувати. Так вони кричать поляці, не тільки поляці, українці, те, що так облуда національна, так в людях кричать, щоб затьміть те негативний, невартошовий в себе, як сполучення, яке не здольне, не спроможне до самозорганізування, що сполучення, як самоорганізація, не сам владцем, а владза, тільки владза, яка пом'ята тим сполученством, містити. І вона вмовляє тому сполученству, що то сполученство буде виглядало через іншими сполученствами якомусь вартошом, через те, що воно буде гордити тим сполученством, на яке укаже та влада польська. І коли в здоровому розсудку сполученство, ну нормальні люди, які аналізують, не біобила маса, питаємо у владзу. Владза, владза, для чого тиле зла? Для чого тиле пшестемств? Для чого тиле офер поляків? Тисячі, тисячі, сотки тисячі. Що ми не так зробили, владза? А влада видит, что ну, такое сполучение, которое ма вады, ма ниши, где его можно сманипулировать. И подповедать этому сполучению. Не, кохані наши поляцы, вы все так сделали. То они, чьи, барбажинцы, то они не люди, вас так скатовали. А мы сом свенчи, вы сом свенчи, и мы все свої історії робили, що треба, як треба. Для того вас так не зненавиділи, що влада так робила, як треба. Куди? І як влада вмовляє свій народ. Ну, більше стадо, ніж народ. Ви, поляці, не єстеще християнами так, як єстеще народовими католіками. Ви апокрифічні католіці. І то найперше повинно бути в ваших серцях і душах. Апокрифи, не Біблія. А потім вже там християни, то так тільки, додаток. На тим поживемо теж влада вмовляє людей
быть спулдельниками греха, преступцами, спулдельниками преступства, а потом жуцать, пожуцать, как непотребный орган, как что-то, что вага затрудня, когда влада утека от якоїсь оккупации. А глупый народ навод и не пыта, для чего до нас така ненависть, така охида и решта. Ну то барзо жучевище, бо влада використала те народ яко наженджі для своїх імперських амбіцій. А народ пшеляв крев єдин другому, а влада знов кренче том ненависть. Курди. Ну, а народ не стыдно, ну, простачки, плебс, люд, масса. Когда им влада вмавя, же, вы остаешься великой нации, решта то бздурные народы, народишки, которые не сниварты. Вы звученжцы, вы звученживы, вы там улани, вы там шпеваючи, як комлумни Зігфрида, як фашисти теж шпевали, бігали в сон вельце. И чьи люди так мыслим, что так сон и ест, як им влада мовя. Вони летаем всеми гордзом, кшичем нас всеми, вы смече, мы велька нация, мы великих крулів, решта-решта. А потом, когда приходит велька дупа, тему народу, который 5 минут тему кшичал о великощи своей, одрастый народ зачина енчить, вжешать, о, они нас забияли. И целом идея тоже на тим забияние, на тим грунче. Вимисля тортури, якіш, ви нас забияли, то наша идея. Фільмик «Волынь», є ще десятки фільміків. Кстати, что, ну, офярность, то идея така. Не треба форсу зарабити, не треба бронить свой край, а треба идея офярности проводить. Бо опроч поменьше вспоминение и жаль до своих офер оплакивания, власне же, то повинна шановать каждая нация, каждый народ, еще робящим комплекс офяры у того народу, которому влада пердольнента, вмавя комплекс той офернуши. Народ стає таким, ну, нездольным, неудольным, такий кріплд, непевно вартым, непевно справным, ни в политице, и не в физичном плане теж, в сполечном физичном плане. Итак, таким чином каждый край за себе. Каждый край намагаще проводить свою земненшном политике на таких засадах, как и проводить то, через таке, нестете, ошуство, вашиковски, вашими же ренцами, ренкома, вашими, через ваши голоса, он ханьби. Вас самих, через все. Через то, что, ну, дезорганизация польская на поземе звыклых обывателей, которые не могут сами заорганизовать все, чтобы научить, поведить же. Ты, куда влада, не руб того на мензардовой арене, не завстыдзай нас, звыклых нормальных обывателей поляков, христиан, нафиг. Натомест и росы, и венгри, и еще кто-то, европейцы, и учим так Украины проводить только эгоистичным, эгоцентричным, своим националистичным политикам. Але мы знаем, кто мощнее. Мощнее, власне же, Россия. Бо она ма, хоть и дембовым, але мощнейшим милитарием. И ма вели таких вырошнентых на той милитаризации, на той моцарству Росши, вели-вели россиян, так самых оглупенных, как и через политики Вашиковские на незародовом поземе, который мовил же курда. Мы тоже до той поры зачискалишь зęby, потому что уважалишь, что за взгляд на нашу доктрину polityczno-wojskową, bezpieczeństwa, aspekty bezpieczeństwa, utrzymanie
niepodległej Ukrainy jest, może jest bezcenne do pewnego stopnia, ale uznaliśmy, że jesteśmy wykorzystywani, że Ukraina dosyć niefrasowliwie patrzy na ten problem. I bardzo dziwne zaciskanie zębów ze strony Waszykowskiego, jak on mówi, że my zaciskali zęby na tą politykę banderyzmu, banderyzację w Ukrainie. To znaczy, kiedy Ukraina nie walczyła, nie krwawiła z Rosją, oni zaciskali zęby. Kiedy w Ukrainie było względnie korupcyjnie, ale tak, bez wojny. A teraz, kiedy Ukraina krwawi, walczy z większym wrogiem, wszyscy i sam Waszykowski to wyznaje, teraz, kurde, on jako w obliczu Polski, Polacy to zwykli ludzie, na nich patrzą też jak na tego Waszykowskiego. O kurde, zaciska zęby i zaczyna walczyć z tą Ukrainą, która walczy z Rosją. No to podłość, to śmierdząca, paskudna, pogańska podłość. Więcej nie nazwiesz. Gdyby za Polską było wszystko tak w porządku i święcie, świetnie, to by jeszcze można coś było tam gadać o tym, ależ tam taki worek paskudstwa, taki worek terroryzmu wobec Ukraińców, niewinnych, dzieci i kobiet, koncentracyjny łager, obóz, gdzieś tam w Białej Podlaskie, czy jeszcze gdzieś, to co odkrył Michał Czyszyn, pan były za swobodę. To też dokumenty 20 lat łager. I dalej, dalej, i 32 rok polska awiacja od marszałka Piłsudskiego przyjmuje parad na 15 rocznicę utworzenia ZSRR, Związku Radzieckiego, krwawego, ateistycznego, samy rozkwiat gułagów. I Polska tam uczestniczy w tym paradzie lotniczym lata, razem z tymi komuchami, razem z tą, która zabijała, niszczyła, gwałciła, maltratowała z zimną krwią 18-20 lata, kiedy napadała na Polskę, kiedy marszałek Piłsudski dał opór, dał odsiecz. A potem Polska pojechała do tych komuch. Narodowy katolicyzm pojechał do komuch świętować 15 ateistyczną rocznicę za ekonomiczne wygody. A potem co? Potem 37 rok i od 150 do 500 czy ileś tam 700 tysięcy zabitych, zamordowanych każdy trzeci Polaków. I gdzie podzieli się ten ekonomiczny bzdety, szmety? Ileś to lat przeszło? Tak co Polska z kim kolaborowała czy nie kolaborowała? I z taką polityką, kiedy Polska słabszy kraj niż Rosja militarna, ona takie bzdety wymawia i tym samym niestety robi precedent, kiedy jedni rosyjskie, putinowskie bardziej, bo w Rosji są opozycja normalna, oni bardzo ryzykują, bo to prawdziwi, normalni Rosjanie, nasi bracia, a nie ci кремлевские паскуды, вядома рзеч. И не ті левасы паскуды в Польсе. Нормально ризикуюнца опозиція в Росії до Путіна. А путінські войска прийдуть до України за Латвієм разом з Вашиковським України. А потім разом повідом, вибачте, це Польська, це є Польська в істоті. Сама подлощ. А це треба робити з подлощом. Ну, власне, і йдемо разом на Польщі. Через війну гібридову, коли за Латвію Київ, то, власне, ренкома поляків за Латвію, за поляків Вашиковський. Але де він буде? Буде там, де в 1939 році жонт другий РП на вигнання. Уходстві. Пінтним зранечком, кавушик, попіяєм. І децидуємо о льосах тисячі, сетки тисячі, заставлених в ренцях ворога, окупанта, поляків.
Децидуем, як быть им на тих теренах, быть зостач замордованными и безбронными, не бронящих их. Не так, то наши терены, товарищ Жуков, так, то лех бендом наши терены. А что там в порядке наши так есть? Ну, нех там позостанам все, бо як пуйдом стонд, то поведем, что ты мы заставили те терены, кресы наши всходні. Нех они нам позостанам все, нех они выкрываем все, бо то поляцы повинні за свои терены дбать, а мы тут и в Лондоне с Кавушкиным теж задбаме за них, и бенджеми плакали, и зробим из них банчаников. Глупий народ, бенджи летал за нами, як пич дать. Бенджи ходил с тими, ава, слава, цару, слава, другой же Чепополиты. Мы там их накрончим на национализм, я не знаю, мы бендом летали за нами, и нигде нас за то не украем, бо так и народ. Другий РП, третий, четвертый.